Ну, більшість, шановні колеги, доброго дня вам. Ми починаємо роботу нашого розширеного засідання. Порядок денний я оголошу. Але спочатку у нас є приємна акція. До нас завітав виконуючий обов'язки міського голови Віталій Михайлишин. З дуже приємного приводу ми, наша спілка і наше управління подавали подання на присвоєння медалі на славу чернівців Віталію Демченку, нашому колишньому радіожурналісту відомому, автору двох довідників. І з цього приводу я хочу запросити до слова Віталія. Дякую, дуже приємно. Добрий день. Я з такою приємною новиною розпочнеться ваша вже робота. На жаль, я не зможу бути присутній до кінця, але я спочатку самою приємною хочу зачитати рішення виконавчого комітету за заслуги перед територіальною громадою міста, вагомий особистий внесок, культурний розвиток міста Чернівців, нагородити медаллю на славу Чернівців Демченка Віталія Григорійовича. Щирого серця дякую Україна, дякую чернівчанам і передусім творчій інтелігенції, моїм побратимам, колегам по силотворенню. І хочу привітати з Всесвітнім Днем поезії, бо тут усі поети, я знаю, пишуть, так само як я, між радіомовленням трошки писав, вишував. І хочу привітати вас справжньою весною. Весною не тільки в природі, щоб вона була по-справжньому в наших серцях і душах. І буквально два рядочки віршовані, оскільки Всесвітній день поезії. Первоцвет. Я прозвоню вам із-под снега, в лиловий колокольчик смеха, когда тепла черед придет, и март из лучиков сплетен, сердина в южных горностаях. Я позвоню, я вырастаю.